славетний рік старий, але печалі не для нас, бо рік іде новий. Він стукає до нас в шибки, хорделицею стелиться, дарує всім нові сніги, його сестра метелиця. На сніжинки гарно стає. Його? Зарок? Зарок, помічка плине, сьогодні у мене один. Я вже у своїй грані хотів для тебе вітання. Хай гучна музика лунає, радіє весь дитячий сад. Ялинка барвами заграє, всі дорослі кумаля. Що було? Саша? Це були солі у фелі, щасливі і веселі. Заспівалися пісні, говорили всі дні. Знову біля ялинки, гляньте іграшки які, а сніжинки, мов з картинки, враз прикрасили гілки. Розбив. Роздивився до коту, ставайте другого. Ялинка, Даринка і ведмедик. Макар. Ти, ялиночка, духмяна, у світлицю сумку блана. Пішовша до нас прийшла, ця дівчинка прийшла. Макар, ми тобі? Ми тобі багато літок воспіваємо пісень. Будемо грати, танцювати, будемо сидіти весь день. Літинка, ось яка ялиночка. Стаємо. Ось яка ялиночка, наліпована. Зупинитися не сила, я так ладала, що ялинка запросила, та костей до нас багато. Ти чого тут репетуєш?
принципе, Лила, хочешь спать? Слава Богу, считаешь, что я. Бывайте, это чудово. А говорит, почему ты теж необхідно? А чому? Потому що за нас стала зима, а взимку всі медведики сплять. По-перше, ти медведний, а ви не забудьох, ти не можна не спати. А кошка, спати, не? Ти мене знаєш? Звісно. Ну, тоді всі. Ну, тоді всі сюди, будемо все зустрічати пісеньку тримати. Пісенька «Зимонька пухната». Зимонька пухната, пам'ятя моя, на сніжку, на сніжку. У лісі знов хурделиця, хороша низом стелиця. У хутрі білосніжному стоять дерева, ніжаться. Верхівки на ялинці, сріблясті перелинці, а іннина берізка надав деревам блиску. Добрий день усім малята, бачу, бачу, всі готові свято зустрічати. І ялинка гарна в нас, сяє безліч у прикрас. Та чогось їй не вистачає, хлопа в окнані немає. На горбочку, у хатинці сніговик готує,
картинці, щоби привітати в новорічне свято на землі усіх людей, і дорослих, і дітей. Бо вночі на Новий рік кожен до сюрпризів звик. Щедрий сніговик на возі, дарунки всім розвозить. Золотим ключем кивнув, скриньку міцно він замкнув, і на свято помаляй чийсь до нас дитячий сад. Ми на нього почекаємо і пісню гарну заспіваємо. Новорічна ніч казкова. Чекались. Де ж це сніговик, малята?
Чом не йде на наше свято? Хто ж нам допоможе? Снігови! Погукать сніговика допоможе. Снігови! Білочки ходять. Білочки. Я білочка молодать, а і свінки погонать. Я подалю в нього, я почую вся земля. Не білочки? Ми білочки дуже вправні, танцюристи названі. Далі ми у бубни раз, сніговик почує нас. Не почув сніговик, напевно, десь далеко він. Заблукав, мабуть, у лісі. Чи про нас він не забув? Сніговик. Марик. Що я бачу? Спасні тебе сюди. Ти стоїш усе. Скільки спасні хенку, я це явенкою сидять. Всі в чудовому вбранні. Навіть тарілки всі смішні. Я вітаю вас, малята, і дівчата, і хлоп'ята. Я про вас не забув. Ми сюди до вас прибув. Ось, подивіться, сніговички, і собі зібрати хочуть щось вам подарувати. Ходять ежечки, лисички, так від мене. Я ходу, а подумав, що якось упав. Пусла. У кошиках. У кошиках? У нас. Я вдіться опа-па. Злата від білочок. І біл цуцинська, і цецька бутинка, а її сичка є на цею засусинію свинка. Медок? Медок приніс багато медок. Ніде такого не пахучу, не чиста. Давай, Златочка, кошик сніговичку, а сніговик дякую. А так, дякую. Дякую, військово запросували до себе на життя. А тепер мені вже час піти. Бувай, сніговичку, чекаємо тебе наступного року. Хай здійснюється бажання на новий рік, здоров'я прибавляється, з чудовим святом радості і мрії ми щиро всіх вас сердечно вітаємо. Вам зустрічі з вами. До побачення!